Санкції, накладені на Росію через її агресію в Україні, мають залишатися у силі до повного виконання мінських домовленостей, заявив на слуханнях у Сенаті Майк Помпео. Там триває процедура затвердження його кандидатури на посаду держсекретаря США замість звільненого у березні Рекса Тілерсона. Крім того, Помпео зазначує, що ніколи не визнає анексії Криму і всіляко підтримує плани надати Україні летальну зброю.